Польбрег – нервова сила. Як зробити її могутньою? Ваше волосся та ваше здоров'я. Патриція Брег – поліпшення зору за системою Бренга. Переклад з англійської. Видавництво «Культурологічне МП Борівітер», Київ, 1995 рік. Читає Ігор Мурашко. У книжці вміщено відомі праці Поля Брега та його доньки Патриції, присвячені проблемам довголіття. У них узагальнено еволюцію теорій та практик культури здоров'я. Здоров'я, міць і життєздатність людини вимірюються безпосередньо її нервовою силою. Якщо ви запасли її вдосталь, то проживете свій біологічний, а не календарний вік, утішаючись блаженством від повноти життя і здоров'я. Як домогтися такої мети? Як, зокрема, зберегти молодечу гостроту зору і пишноту волосся? У пропонованій книжці читач знайде на це відповіді. Найперша з них – жити за законами природи і Бога. Поль Брег – побудова потужної нервової сили. Велика нервова сила – основа життя. Пишучи цю книжку, я не прагнув творити класику царині літератури. Навпаки, я навмисно користувався стислою мовою для того, щоб факти, які я подам, глибоко закарбувались у мозку читача. Предмет обговорення такий життєво важливий, що до нього не можна силоміць привернути увагу кожного чоловіка, жінки чи дитини. Ми всі живемо в сторіччя нервового напруження, яке повільно, але певно підтинає всі основи нашого існування. Коли ми не зробимо певних кроків зараз, аби подолати це зло, через кілька поколінь ми можемо прийти до цілковитого нервового краху. Коли я кажу «ми», то насамперед маю на увазі американську націю. Хоч потерпілими від розладнаних нервів кишить увесь світ, ніде чоловіки та жінки не страждають від цього більше, ніж у нас. Моє глибоке зацікавлення цим предметом та причина, завдяки якій я присвятив свою енергію і думки культурі нервів, можуть бути пояснені еволюцією поглядів, теорій та практик культури здоров'я. Я вирішив обов'язково вивчати цей предмет, бо народився з дуже чутливими активними нервами. Щоб досягти мети, яку я поставив перед собою замолоду, виникла потреба його вивчати, щоб контролювати свої нерви. У 18 років, вилікувавшись від туберкульозу, я почав активно цікавитися культурою здоров'я та фізичною культурою, і поклав собі досягти найвищої фізичної досконалості, яку тільки може дозволити природа. Процес еволюції моїх студій та практики культури здоров'я почався з фізичних вправ і спорту. Бо я вірив, як вірить і багато інших людей, що м'язова сила означає здоров'я. Коли хибність цієї жахливої теорії стала позначатися на мені, я почав зосереджуватися на науковому харчуванні, глибокому диханні та систематичному створенні свого тіла, незважаючи на побоювання натрапити на слабке місце в людському організмі. Я виявив, що найбільша провідна сила тіла – нерви. Саме тут найслабше і найчутливіше до надуживань місце в тілі. І саме тут, у нервах, ми повинні створювати життєві сили. Це твердження не просто теорія.
Я щороку спостерігаю за фізичною і харчовою персональною програмою понад 7 тисяч здорових студентів, на додачу до сотень студентів, які відвідують мої загальнодоступні класи. Оскільки мій досвід розширюється, правда мого вчення стає очевиднішою. Я можу твердити категорично, що факти, подані в цій книзі, не підлягають жодним сумнівам. Секрет нервової сили. Нервова сила – джерело всього життя. Життя йде через наші нерви. Ніколи цього не забувайте. Коли у вас є нервова сила, ви сповнені ентузіазму і щастя, здоров'я і шанолюбства. Ви переборюєте всі труднощі і готові приймати кожен виклик долі. Справді, ви вітаєте будь-які проблеми, бо ви певні, що ваша нервова сила впорається з ними. Вам не перемогти людини, сповненої нервової сили. Вона простуватиме знову і знову до мети, не помічаючи, як часто вона зазнає поразок, і врешті-решт переможе. 5% людей керують людством, і провідною є нервова сила. Ваше здоров'я, сила, життєздатність і терпіння вимірюються безпосередньо вашою нервовою силою. Це дає вам той резерв сили, який робить життя сповненим успіху та зваби. Світ повен людей, які мають розум і здатні піднятися на вершину. Але їм бракує потрібної нервової сили, яка штовхала б їх уперед. Привабливість жінки, її чарівність і жвавість безпосередньо причетні до нервової сили, яка змушує жінку променіти здоров'ям. Нервова сила і тілесне здоров'я внутрішньо пов'язані. Ваше тіло – складна машина, нервова сила – його рушійна сила, але її енергія залежить у свою чергу від гармонійної діяльності життєвих органів. Із легенів та серця кров через розгалужену циркуляційну систему надходить до всіх клітин тіла і від них розносить їжу по всьому тілу. Коли якийсь орган погано працює, кров не має елементів, потрібних для створення нервової сили. Ваш шлунок повинен добре травити. Органи виділення – кишечник, легені, нирки та шкіра – повинні мати для успішної роботи величезну нервову силу. Селезінка, печінка і всі кровотворні органи мають працювати гармонійно. Коли ви щоранку прокидаєтесь із відчуттям млявості та втоми, коли не відчуваєте, як тягнуться роки, коли майбутнє здається безнадійним, і ви почуваєтесь нещасним, це означає, що з вашою нервовою системою не все гаразд. Ваша нервова сила в мінусі замість плюса. Є лише один шлях – перебудова нервової сили. Тіло – організм, що зцілює сам себе, якщо йому дати йти шляхом природи. На жаль, сьогодні більшість надто американців марнують нервову силу і підстьобують нерви, намагаючись урівноважитись. І тим самим лише погіршують справу. Нерви – хисткий і небезпечний стан, який підтинає життєздатність американської нації. Нерви. Ми чуємо це скрізь. Лікар каже своєму пацієнтові: «То ваші нерви». Чутливі жінки скаржаться на свої нерви. День у день ви чуєте від ділових людей і професіоналів, що вони мають нервові розлади. Ви чуєте від батьків, які кажуть про дітей: «У нього нерви, я не можу його карати». Американський підліток – найнервовіший у нашій нації.
Нерви юнаків та дівчат звучать так не в лад, що потребують гучної музики для стимулювання. Декотрі носять магнітофони з собою, аби підстьобувати нерви. Вони такі нервові, що не можуть відразу припинити телефонну розмову. Ви бачите вияви нервів усюди, на вулиці, на роботі, в театрі, у школі, в інституті, а надто вдома, у вашій власній сім'ї. Телевізор працює постійно аж до ночі. Люди жадають насильства. Нерви більшості людей перебувають на такій межі, що мусять стимулюватись картинами і звуками вбивства, крові, катувань та розстрілів. Нездорова жадоба насильства та сексу заступила культурні програми телевізійних станцій. Американці – нація нервових людей – це відомо всьому світові і оголошено нашими власними фахівцями з нервів. Це випливає з інтенсивності нашого життя. Життя – миля за хвилину. Це робить нас найпрогресивнішою нацією на Землі, але водночас руйнує людей. Наші переповнені психлікарні це доводять. Половину лікарняних місць займають люди з нервовими розладами. Найкращі авторитети в царині психічного здоров'я кажуть, що коли кількість психічних захворювань зростатиме теперішніми темпами, то менш як через 100 років не буде нікого, хто подбав би про психічне здоров'я, бо кожен буде жертвою якогось розладу. Жахлива перспектива, чи не так? Медичні дослідження це підтверджують. Нині бракує психіатрів та психологів, щоб контролювати психічні захворювання. Ми перебуваємо в жалюгідному становищі. Мільйони людей мають нервову силу нижчу за нормальну, і як наслідок потерпають від постійних органічних та фізичних порушень, що обертають їхнє життя на пекло. Коли ж люди не мають нервової сили чи нервової життєздатності, вони спочатку вживають слабкіших стимулянтів, аби протистояти життю – тютюну, чаю, кави, коли. Глибший нервовий занепад – сильніші стимулятори – алкоголь, потім наркотик. Численна група людей звикає до найсильніших наркотиків. Багато хто вважає себе за нормального, хоч не проводить жодного дня без підбадьорливих таблеток. Вночі нерви цих людей такі збуджені, що вони не можуть обійтися без снодійного. Погляньте, скільки по телебаченню рекламується снодійних та заспокійливих засобів. Сучасний культ використання сильних наркотиків. Наші щоденні газети рясніють повідомленнями про юнаків та дівчат, які вживають наркотиків. Найбільші медичні авторитети кажуть, що наркотики руйнують мозок і тіло. Одначе тисячі нервово виснажених студентів регулярно вживають їх. Тисячі сигарет із марихуани продаються американським студентам. Звичка стає такою поширеною, що певні групи намагаються допомагати легальному продажу цих сильних наркотиків, що розладнують нервову систему. Використовується все, що дає поштовх виснаженим нервам. Дехто зі студентів нюхає ефір і впадає в зацепеніння. Ми всі знайомі з потужною наркотичною дією алкоголю. Студенти користуються всіма його формами. Виявлено 15 мільйонів хронічних алкоголіків, і по тисячі додається щороку. Що означає слово «нерви»? Популярний вислів «нерви» означає нервове виснаження чи нестачу нервової сили. Питання «що таке нервова сила» аналогічне питання, що таке електрика. І того не помацаєш.
Ми знаємо, що це основна сила життя, таємнича енергія, яка йде від нервової системи і дає життя кожному організмові. Перетніть нерви, які керують якимось органом, і він перестане функціонувати. Чудовий орган, який ми визначимо як нервову систему, складається з мільйонів клітин, які накопичують нервову силу. Загальна кількість, накопичена у цих резервах, то наш нервовий капітал. Кожен орган працює безперервно, підтримуючи рівень нервової сили в цих клітинах. Тому життя більше залежить від нервової сили, ніж від їжі, яку ми їмо, чи навіть повітря, яким дихаємо. Без діяльності нервової сили ми не можемо ані дихати, ані їсти. Як ми спустошуємо наші резерви нервової сили? Коли ми не даємо нервам достатньої кількості їжі, кисню, сну, а даємо стреси, напруження, надмір роботи, емоцій, ізбудження, гніву, тривоги, заздрощів, ненависті, недоброзичливості, жадібності, запальності та горя, коли завдаємо м'язовій системі надмірного напруження, коли якимось чином тратимо нервові сили більше, ніж органи створюють її, природним наслідком всього цього має бути нервове банкрутство. Тобто цілковите нервове виснаження, або, коли хочете, нерви. Але є хвороба страшніша, ніж нервове виснаження. Його родичка – божевілля. Лише ті, хто пройшов крізь нервове виснаження, знають, яких жахливих мук вона завдає. Нервове виснаження – може заволокти темними хмарами все ваше життя і завдати невимовних нещасть. Небезпечні сигнали слабкої нервової сили. Коли нервової сили мало, можна пройти по життю зі страхом, ніколи не знаючи про його присутність. Тільки сміливий аналіз може розкрити наявність цього спільного ворога. Коли ви починаєте такий аналіз, досліджуйте глибоко свій характер і будьте чесними з собою. Це буде огляд усіх ваших виснажених нервових сил, як перший крок по шляху здоров'я. Тут перелічені основні небезпечні сигнали, попередження, що ваша нервова сила – дуже слабка. Перше – байдужість. Ви без протесту зносите будь-які удари долі? Слабка нервова сила виснажує шанолюбство і робить вас психічно і фізично лінивими, готовими зносити злидні або низький рівень життя, не докладаючи ніяких зусиль, щоб покласти цьому край. Ініціатива, уява, ентузіазм та самоконтроль недостатні. Друге – нерішучість. Чи схильні ви до того, щоб дозволяти іншим виконувати ваші наміри для вас? Людина із слабкою нервовою силою легко підпорядковується. Інші можуть настільки заволодіти її думками, що вона стає справжнім людським роботом. Третє – сумніви. Чи сумніваєтесь ви в душі у своїх здібностях? І, можливо, сумніваєтесь також у щирості тих, хто хоче вам допомогти? Слабка нервова сила часто характеризується схильністю до виправдань, аби приховати чи пояснити свої невдачі. Це іноді виявляється у вигляді заздрощів до тих, хто здоровий, або здобуває успіхи, або ж критикує вас. Четверта – тривога. У вас хронічна тривога?
Це основна ознака низької нервової сили, що може призвести до нервового розладу. Людина, що тривожиться, одна з найжалюгідніших на землі. Вона живе у постійному страху. Тривога виснажує життєві сили і причасно старить. Така людина каже: «Вам би мої клопоти, ви б теж тривожилися». Це неправда. У всіх людей свої клопоти, і вони стикаються з дуже складними життєвими проблемами. Однак людина, що має здорову нервову силу, не тривожиться ними. Вона зустрічає їх спокійно і знаходить логічне розв'язання. Часто при уважному вивченні проблеми вона не може знайти самостійного розв'язання і буде шукати допомоги. Тривога не дасть відповіді. Вона тільки розладнає здоров'я, передчасно зробить вас старим. Тривога – це вбивство. П'яте – надобережність. Якщо ви чекаєте якогось певного моменту, щоб почати здійснювати свої ідеї та плани, чи не стає чекання постійною звичкою? Коли нервова сила низька, песимізм великий. Один звичний погляд на негативний бік кожної обставини, думки і розмови про можливу невдачу замість зосередження на можливості успіху, знання всіх шляхів нещастя, але ніколи не пошуки можливості уникнути невдачі, звичка пам'ятати про невдах і забувати про тих, хто досяг успіху, такий занадто обережний песимізм веде до нетравлення шлунка, слабкої циркуляції, запорів, напруження та нервозності, відсутності врівноваженості, самовпевненості, поганого дихання та настрою. Я не маю чарівних ліків від нервового розладу та нервового виснаження. Зрозумійте, я не маю чарівних ліків від нервових захворювань. Я не прописую ліків, не ставлю діагнозу і не лікую хвороб, як інші лікарі. Я виключно вчитель і даю поради людям за програмою природного життя, як утримувати тіло в добрих фізичних умовах. Ця програма включає зміну повсякденних звичок, пов'язаних із харчуванням, вправами, сном, купанням, диханням. Вона охоплює питання голодування, релаксації, поз, техніки, споглядання, розвитку сильного контролю між розумом та тілом. Людина, яка йде від хронічної втоми до створення сильної нервової сили, повинна мати повний контроль над тілом та розумом. Живіть так, як вимагає того природа. Одна з найперших порад цієї книжки – поступове повернення до природнішого життя. У думках, їжі, у повсякденних звичках, у боротьбі за простоту життя. Спробуйте досягти близькості з природою, злитися з нею. Почніть жити так, як того вимагає природа. Шукайте того, чого вона вимагає від вас. І намагайтеся брати участь у всьому, що щасливе і зростає. Віддайте себе до рук матері природи, і хай її шлях збігається з вашим. У ваших щоденних спогляданнях повторюйте знову і знову: «Я дитя Бога і природи». Коли ви живете природним життям, ви лишаєтесь наодинці з природою. І коли ви станете частиною природи, мозком і тілом, ви досягнете найвищої психічної нервової сили. Щастя – це те, чого всі ми шукаємо, і коли знаходимо його, то далі вже не йдемо. Подібно до дітей, втішаємося простими речами. Але ми ускладнюємо своє життя навіть більше,
виснажуємо свою нервову силу. Живімо спокійно і з задоволенням, з міцним здоров'ям і безтурботністю розуму. Знайдімо радощі в житті і уклонімося природі за те, що вона відкривається для нас у простому і прекрасному. І коли ми живемо з користю і здоровим глуздом за її законами, культивуючи щастя і поділяючи його з тими, хто ближчий та дорожчий для нас, то робитимемо тим більше, чим будемо здоровіші. Найкраща релігія – це доброта та розуміння. Мірою нашого сонячного світла є той блиск, який ми запалюємо в очах інших. Коли ми йтимемо лише за природою, вона дасть нам радощі й комфорт. Спробуємо ж зрозуміти її розумом служника, а зазнавати втіхи серцем дитини. Щоб мати гарну нервову силу, ми мусимо вивчити великі закони природи і жити за ними. Мета цієї книжки – показати, як жити за цими законами, отримуючи за це здоров'я та щастя. Царство Небесне всередині вас. Створюйте ж його тут, зараз. Довіряючи природі, дотримуючись її законів, розуміючи свої фізичні можливості і дбаючи про них, ви можете створити міцну нервову силу, яка зробить вас неймовірно щасливими. Відомо, що тіло – механізм, який самовідновлюється та самозагоюється. Дайте йому змогу, і його відновлені сили зроблять вас цілком новою людиною. Мистецтво жити довгим, здоровим, щасливим життям. Один з найкращих рецептів такого життя – жити за законами природи та Бога. Вважайте кожен день маленьким життям і робіть його якомога повнішим і досконалішим. Усе, що ви посієте в один період життя, ви пожнете в інший. Живіть добре сьогодні, і тоді матимете краще завтра. Намагайтесь лишатися таким самим, як зараз, чи ставати кращим, духовно і фізично, наступного ж дня по народженні. Але ви повинні все про себе знати. В момент, коли слабне ваша сторожа, ворог кидається на вас і вражає найслабкіше місце. Щоправда, ви можете жити довго і щасливо, не намагаючись цього робити, але будете щасливіший, коли докладете до нього зусиль. Вміння жити довго і щасливо – це мистецтво. Людина, яка спеціально настроює себе на те, щоб продовжити свої дні та бути щасливою, має величезні шанси бути такою. Ви повинні створити свою власну нервову силу. Я вже казав, що немає чарівних ліків для нервово хворих людей. Створити міцну нервову силу мусите ви і тільки ви. Жити день у день і думати, що це важливо. Я дам вам програму в цій книжці, але я не можу жити за вас. І ніхто цього не може. Ніхто не може їсти, дихати, робити вправи, споглядати за вас. Чим більше ви попрацюєте для цього, тим більше отримаєте. Програма полягає не тільки в тому, щоб дати вам міцну нервову силу, а й в тому, щоб зробити вас стійкішою особистістю тілесно та духовно. Дати більше життя, більше радощів, злагоди, спокою і насамперед щастя, справжньої радості життя. Це ваше життя, ви справді повинні насолоджуватися ним. Я вірю, що Царство Небесне всередині кожної людини. Проте, щоб досягти такого стану радості життя, ми повинні попрацювати, повинні заслужити. Цього не можна купити. Ви одержите
від життя і від програми природного життя у точній пропорції від витрачених на це зусиль. Нервова сила – найтонший талант природи. Вона означає все – щастя, здоров'я, успіх у житті. Для цього треба знати все про нерви. Ви повинні знати, як розслаблюватися, заспокоювати нерви так, щоб після великого нервового напруження можна було б перебудувати свої нервові сили і тримати себе у готовності духовно і фізично. Тривога-вбивця. Більшість людей сповнені тривоги і через те ніколи не зможуть подолати своїх нещасть. Щодня вони марнують по шматочку власну нервову силу на свою тривогу. Є один певний шлях досягти цілковитої нервової руйнації – це тривога. Тривога не розв'яже, а лише поглибить ваші проблеми. Моя сусідка мала більше проблем, ніж будь-хто з тих, кого я знав. Вона терпіла жахливі головні болі, які майже зводили її з розуму. У неї був хронічний запор, вона потерпала від газів та безсоння. Її чоловік був алкоголік, а діти, хлопчик та дівчинка, були парою диких підлітків, які не приносили нічого, крім горя. Бідолашна жінка тривогою довела себе до катастрофи. У неї були тисячі розладів. Записи показують, що в нашій країні тисячі людей мають цю безглузду звичку тривожитися і створювати собі проблеми. Темпи самогубств зростають. І ось ця сусідка одного вечора прийшла до нас додому і розповіла мені про свої наміри. Я відповів, що все, що вона робила раніше, жахливе. І я відчував, що коли вона керуватиметься законами природи, то зможе перебороти свої проблеми. Сказав, що її тривога нічого не варта. Вона зможе знайти відповіді на більшість своїх проблем, якщо створить свою нервову силу. Вона намагалася поламати своїм життям всі закони здоров'я та природної гігієни, і цим лише ламала своє фізичне, емоційне і душевне здоров'я. Я їй відверто сказав, що не маю чарівних ліків. Все, що я міг зробити, це дати програму життя, як додержуватися законів природи щодо людського буття. Програма природного життя врятувала самогубцю. Перше, що я запропонував сусідці з програми природного життя – поголодувати протягом 3 днів, не споживаючи нічого, крім дистильованої води. На цей час їй слід виїхати за місто, де вона могла б мати цілковитий відпочинок. І ось ця пані жила на березі озера, серед великих сосен, і протягом 3 днів голодувала. У такий спосіб вона очистила організм від отрути, стала спокійнішою і змогла дивитися на свої проблеми об'єктивніше. Замість 3 днів вона вирішила голодувати 10 днів. Внаслідок цього в організмі відбулися величезні зміни. Розум став свіжий та ясний, і вона змогла розібратися у своїх проблемах. Я дав їй програму харчування, позбавив її кави, чаю та всієї мертвої їжі і посадовив на 30 днів на спокійну вегетаріанську дієту. Я змусив її займатися спогляданням по 30 хвилин уранці та ввечері, під час якого вона проказувала: «Я маю енергію, щоб розв'язати всі свої проблеми. Моє тіло чисте після голодування. Я тепер мислю творчо, а не руйнівно. У мене творчі думки, а не руйнівні». Замість тривоги про свої проблеми вона тепер побачила відповідь у спокійних спогляданнях. Після цього я дав їй програму,
викладено у цій книжці для створення досконалої нервової сили. Вона забула про свої проблеми, почавши голодувати 24 години один раз на тиждень і користуючись очисною дієтою. Вона відвела чоловіка на зібрання анонімних алкоголіків, де виявила, що засновники цього товариства знали про роль нервової сили. І це допомагало їй проказувати із членами товариства при відкритті кожного зібрання і під час її власних споглядань санкритську молитву. «Дайте мені безжурність, щоб прийняти неминуче, сміливість, щоб змінити, що може бути змінене, і мудрість, щоб розрізняти ці два випадки». Ця жінка розв'язала й проблему з дітьми. Вона зуміла знайти контакти з ними, чого не могла досягти протягом багатьох років. Обоє вони тепер вчаться у коледжі. Я був тільки її вчителем. Лише допоміг їй допомогти собі. І це саме я хотів би зробити для вас, читачу цієї книжки. Я хочу навчити вас, як створити міцну нервову силу, керуючись законами природи. Активна діяльність нервів бажана. Пам'ятайте, життя плине через ваші нерви. Діяльна і неспокійна нервова система – найбільше досягнення природи. Саме через нерви ми отримуємо всі задоволення, які визначають цінність життя. Бути нервово повільним означає бути духовно та фізично млявим, байдужим до найвищої фази життя, нездатним на глибокі емоції, любов та силу характеру. Правда й те, що висока чутливість та активність нервів при надуживанні загрожують здоров'ю. Але не вважайте за лихо, що ви народилися з активними нервами, хоча це й означає, що ви сидите на бочці з порохом, яка може вибухнути, коли ви не поводитиметься з нею щонайобережніше. Ця програма допоможе вам контролювати ваші нерви, допоможе створити міцну нервову силу і вивчити, як використовувати її за призначенням. Дві сторони щита. Історія розповідає про двох рицарів, які вбили один одного через колір королівського щита, почепленого посередині величезної зали в замку. Один рицар правив, що щит червоний, другий – зелений. Після трагічного двобою хтось поглянув на щит. Один бік був червоний, другий – зелений. Так само є два боки щита здоров'я – тілесний та духовний. Обидва важливі. Шкода, що раніше вважалося найважливішим тілесне здоров'я. Тепер ми знаємо, що ми й духовно повинні бути здоровими. Перше ми здійснимо з допомогою програми природного життя, друге – щоденним спогляданням, де зустрінемося самі з собою і знайдемо розумні та логічні відповіді на повсякденні проблеми. Обидві ці сторони – тілесна і духовна – так міцно переплетені, що їх годі розділити. Тілесне здоров'я впливає на духовне життя, а духовний контроль дає необхідну дисципліну для підтримання тілесного здоров'я. Ніщо не подарує вам миру, окрім вас самих. Ральф Вальдо Емерсон. Міцний розум у міцному тілі. Для досконалого здоров'я, включаючи міцну нервову систему, ми повинні мати міцний розум у міцному тілі. Тіло не безсловесне, але воно діє не через розум та свідомість, а через 5 органів чуттів.
Перша реакція вашого тіла на подразнення – задоволення почуттів, наприклад, почуття голоду. Треба їсти щось приємне на смак. Байдуже, корисно воно для здоров'я чи ні. Стандартна американська їжа позбавлена вітамінів та поживних речовин. Тіло стає кволе, нервова сила виснажується, але замість довгого шляху до здоров'я тіло шукає задоволення в тимчасовому, проте оманливому відчутті комфорту, створюваного кавою, чаєм, алкоголем, тютюном. Це тимчасове становище, одначе призводить до подальшого виснаження, до вживання сильних наркотиків для створення почуття комфорту. Такий спосіб життя – це план повільного самогубства та духовного звиродніння. Отже, щоб зробити тіло сильним, мозок теж мусить бути досить сильним, щоб узяти на себе контроль за тілом, виробити і підтримувати корисні для здоров'я життєві звички. Для здорового тіла потрібен здоровий дух і міцна нервова сила. Будьте несприйнятливі до тривоги. Сильний розум генерує позитивні думки і допомагає тримати думки та враження, тож ваше тіло повинно бути досить дужим, щоб опиратися їм. Зрештою, функціонування тіла повинно мати механічну чіткість, аби протистояти негативним духовним втручанням. Тож наше перше завдання – примусити тіло керуватися програмою натурального життя. І тільки-но ми вдосконалимо тілесну частину людської машини, ми також удосконалимо і духовну. Мозок використовує 5 більше крові, ніж будь-який інший орган. Задовольніть усі його потреби, і він буде вам вдячний. Коли я виведений з душевної рівноваги, я все ж можу пройти 20 миль із користю, але коли я фізично хворий, я не зможу і 20 хвилин ясно і діяльно думати. Підносячи свій фізичний рівень, ви підносите і духовний. Якщо ви хочете мати задоволення від свого розуму, будьте у спілці зі своїм тілом. Під час моєї ранкової роботи за письмовим столом, коли у мене забракне духовної сили, я вдаюся до пояснення з фізичної сторони. Мої розгублені думки, кульгаві речення, яка в цьому причина, де ліки? Я, певно, знайду їх у співрозмірності, чистоті, ритмі крові. Тож я піду на енергійну тривалу прогулянку на свіжому повітрі і удамся до діафрагмового дихання у поєднанні з широким кроком. Мозок починає роз'яснюватись, кисень знімає павутиння з мого мозку, повертаюся сповнений творчості, сідаю за машинку, і слова самі плинуть із мозку на пучки. Тілесне здоров'я, звичайно, доповнює здоров'я розумове. Більшість ненормальних станів мозку можуть виникати через погане функціонування нервової системи, отруту в крові чи інші фізичні причини. При дослідному центрі мозку в медичній школі в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, проводяться різноманітні і інтенсивні дослідження для з'ясування впливу фізичних причин на душевні захворювання та розлади. Гадаю, всі душевні стани мають фізичне пояснення. Бадьорість може бути наслідком впливу сонячного проміння на тканини. Вона тонізує їх і цілить, а відчуття утіхи передається до кіркового району мозку. Згодом це заспокоюватиме вашу нервову систему. Усмішка – один з найкращих прикладів тісного взаємозв'язку духовного та тілесного. Ми всміхаємося, коли нам добре, і ми щасливі. Але чи зможете ви всміхнутися, коли вам зле? Спробуйте.
Фізично усмішка майже завжди знімає душевну реакцію, змушуючи людину почуватися ліпше. Але не забувайте, що це вимагає душевного напруження, аби змусити себе всміхатися, а не плакати. Греки казали: «Міцний розум у міцному тілі». Ніхто ніколи не сказав краще. Тож вдаваймося до кончу потрібної духовної дисципліни для встановлення фізичної дисципліни, аби зробити тіло глухим до негативних думок. І це своєю чергою допоможе тримати мозок здоровим і спокійним. Зміцнюйте свої м'язи, а відтак і мозок. Тоді ви досягнете ідеальної рівноваги в досконалому здоров'ї, тілесному і духовному. Нічого великого не можна досягти без ентузіазму. Ральф Вальде Емерсон. Нервова система. Щоб домогтися ідеального балансу досконалого здоров'я, вам потрібна міцна нервова сила, яка накопичується в безлічі нервових клітин, що утворюють нервову систему. Вона складається з двох частин. Перша – зовнішня нервова система. Контролює поверхню шкіри та м'язи, тобто вона пускає в рух м'язи рук, ніг, голови тощо, та робить шкіру чутливою до тепла, холоду і ушкоджень. Друга внутрішня нервова система відома як симпатична. Вона керує внутрішніми органами. Мозок – головний центр всього організму, операторське приміщення, звідки задаються програми людській обчислювальній системі. Три форми нервової сили. Керування нервовою системою здійснюється за допомогою трьох форм нервової сили. Перша – м'язова нервова сила. Це звичайна сила, що створює м'язову дію. Комахи та нижчі тварини мають м'язову нервову силу, яка проти їхніх розмірів величезна. Коли б слон мав м'язову нервову силу тією самою мірою, що блоха чи блошиця, він міг би плигати через гори і руйнувати найвищий хмарочос. Друга – нервова сила органів. Високий ступінь створює міцне здоров'я і здатність опиратися хворобі. Це означає довге здорове життя. Третя – духовна нервова сила. Тут важлива якість. Потужна духовна нервова сила створює сильний інтелект, гарну пам'ять, духовну витривалість. Висока духовна нервова сила означає добре збалансовану особистість, яка досконало володіє своїми емоціями. Стреси та нервове напруження не впливають на її життя. Людина – пан своєї долі, її духовна нервова сила така висока, що на неї не впливають дрібні присікування та збудники роздратування, за яких люди з низької сили втрачають самовладання. Коли ваша духовна нервова сила висока, нікому вас не стягти з вашого постаменту блаженства. Вас ніколи не виведуть із духовної рівноваги. Ви звичайна людина, яка розкошує постійним станом душевного блаженства. Ви перебуваєте в духовній рівновазі. Ви живете мудро і щасливо. 400 років тому поет Берд висловив це у псалмах та сонетах. «Мій розум – моє царство. Так у досконалу знайшов я радість, що це перевершує всі інші блаженства, створені Богом і природою».
рівновага нервової системи. Природа прагне досконалої рівноваги. І коли людина порушує цю рівновагу, то впадає у тривогу. Є три чинники, які порушують рівновагу нервової системи. Нервове виснаження, нервова депресія, нервове напруження. У цій книжці я користуюся не медичними термінами, бо хочу, щоб навіть не фахівці сприйняли ці практичні ідеї, які я висловлюю. Згадуючи про нервову систему, я, звичайно, маю на увазі зовнішню та внутрішню нервову систему.